вимогливістю і суворістю найграндіознішого співочого шоу України. Вже котру годину поспіль проходить Львів. Судді наймуть віри своїм очам і вухам. У кожного з них тут вже з'явилися свої фаворити, а всі ті люди запевняють, не поспішайте розслаблятися, далі буде ще яскравіше. Справити неабияке враження своїм унікальним співом так і вдалося сором'язливому 17-річному студенту з Бердичева. Ось тільки Серега категорично відмовився вірити у непідробність того, що він почув. А я от не вірю. Ти не віриш? Я не вірю, Діма, що таке можна петь обычному человеку. Виключіть мікрофон, будь ласка. Хлопець, схоже, вирішив довести судді, що він дарма сумнівається. Тебя нужно обследовать и исследовать, мне кажется. Я тебе говорю «да», чтобы ты попал в тренировочный лагерь. Спасибо. И я тоже «да». Спасибо и большое. И мы над тобой там поэкспериментируем. И я хочу разгадывать эту загадку под именем Дмитрий Печенюк. У вас что-то есть в самом деле. Так что, 4 «да». Так и 4 «да». Ты проходишь. Дякую. До побачення. Спасибо. Ну, нічого собі. Оце ти так вичудив. Сонечка, молодець. А ви що, не помічали раніше такого? Ну, він співав, ну. А так? Високі ноти не... А що, може, тебе там блискавка поцілила чи щось там впав, може, звідтись? Ні? Такого ж не буває. Слухай, далі це вже вухо перестане сприймати ці ноти, я не знаю. Ти знаєш сам, хоч яку ноту береш найвищу? Найвищу мі, третю октаву. Бережіть унікума. Добре. Дякую вам, до побачення. Мі третьої октави. Ви взагалі це уявляєте? Я ні, тому що я не розумію, що де це. А ось цей зібраний хлопець, їдучи на «Х-фактор», напевне, знав одне. Просто так на легендарне шоу не потрапиш. Да. У вас дуже хороше шоу в Києві. Мені подобається, да. Опинившись всередині всього співочого «Х-дійства», Нодар, який вже тривалий час співає у ресторані і ніколи ніби не боявся виходити на сцену, розхвилювався. Аби дати собі раду, хлопець усамітнився і понад годину ретельно відпрацьовував кожну дрібницю, аби не осоромитися на такій особливій сцені. Коли я їхав сюди, я розумів, що цей день може змінити мою судьбу. Ну, тобто я жив, да, я працював, учився, а цей проєкт зовсім другий рівень. Этап жизни. Это то, о чем мечтает каждый вокалист. Когда ехал, я понимал, что я выстраиваю свою жизнь. Здравствуйте. Давайте знакомиться. Здравствуйте. Меня зовут Нодар Ревия. Я приехал из Москвы. Очень приятно, Нодар. А что это за имя? Нодар? Да. Грузинское имя. Грузинское? Да, из Грузии. Родился я в Грузии. Родился в Грузии. Да. Ты очень красивый, Нодар. Спасибо, вы тоже очень. Зачем тебе X-Factor? Я приехал, чтобы подарить то, что у меня есть на сердце, зрителям. Я с удовольствием это тоже получу. Да, конечно. Я буду петь для вас. Конечно. Спасибо. Спасибо. Хорошо.
Здравствуйте. Здрасте. Меня зовут Надар Ревия. Я приехал из Москвы. Сам грузин. Прикольно. Что будете петь? Кис Тома Джонса. Нет! To be beautiful, to turn me out. I just need your body, baby, from dusk till dawn. You don't need experience to turn me out. You just leave it all up to me. I'll show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular style I'm more compatible with. I just want your extra time and your kiss. Хороший. You got a knock talk dirty, baby. And you wanna impress me. You can be too flirty, mama. I know how to undress me. Let me be your fantasy. And maybe you could be mine. You just leave it all up to me. We can have a good time. Спасибо большое. Спасибо. Я говорю, да, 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 да. Я не знаю, будут ли еще какие-то причины у других членов жюри. Здесь все блистательно, все идеально. Я люблю такие голоса, эту подачу. Работал экстра класс. Спасибо большое. Блеск. Спасибо. Браво. Для меня это очень много значит. Да, конечно, да. Конечно, да. От меня вам, молодой человек, кис, в смысле, да. Спасибо большое. Я очень рад. Очень. Ты силен вокально и танцевать мастак, поэтому я так. Спасибо. Тренировочный лагерь. Спасибо большое. Ну так ты вообще красавец. Ну что, готовый артист? Почему ты до сих пор не суперзвезда? Ну, еще молод, 20 лет. Еще есть время. Ну да, в лагере будет интересно девушкам, блондинкам. А ті, хто знав цю тендітну дівчину ще півтора року тому, сьогодні її просто не впізнали б. Софія на собі відчула, наскільки нелегким буває шлях до своєї мрії. В 11 класі в мене вага дійшла до критичної точки. Це, напевно, 1.00. Зайва вага, вона заважає жити, вона заважає нормально одягатися в магазинах, вона заважає нормально ходити на якісь вечірки, на якісь дискотеки, вона навіть заважає, не знаю, нормально вийти на сцену, хоча це таке, це вже мої якісь чортики, напевно. Я подумала, що, мабуть, треба щось зробити з собою. Приїхала додому і сказала мамі, мама, все, від сьогодні ми харчуємося правильно.
Вже за півроку Софія скинула понад 30 кілограмів. В новому житті дівчина нарешті зважилася і на вчинок, про який раніше дозволяла собі хіба що фантазувати. Я відчуваю, що ти надзвичайна, не така, як усі. Дякую. Я буду старатися. Давай окуляри. Да, давай окуляри знімемо, це не дуже пасує. Ну що, ти готова? Скажи мені. Ну тоді прошу. Доброго дня. Что будете петь? Пісня Скрябіна «По собі сама». Давайте присвятимо цю пісню всім дівчатам. Софа, с таким голосом не пробиться в этом шоу. То есть шансов нету. Да? Хотя чувствуешь, о чем поешь? Нет. София, с таким голосом пробиться в этом шоу, потому что Серега всегда сам говорит, что мы ищем индивидуальности, личности и человека, который чувствует, о чем поет, понимает, заряжает своей энергетикой зал. И мне кажется, что ты вполне можешь быть таким человеком. Да, от меня да. Дякую, дуже дякую. Насправді, абсолютно непогано виконана пісня. Дякую. Насправді, можна співати всі пісні тобі зі сцен. І багато людей будуть тобі казати спасибі. Наприклад, Іра Дубцова. Я не бачу причин, чому ти не повинна бути в тренувальному таборі. Я тобі також кажу так, хоча твоє перебування в тренувальному таборі залежить від ще одного так, яке може сказати Сергій Васильович Сосєдов, який зараз вирішить твою долю. Софія, це дуже камерне виконання для вузького круга. Ні, я не згодна. Вам нужны маленькие площадки, а не такие огромные, как сцена X-фактора. Поэтому я тоже говорю вам нет. Фу! Серега, если ты сейчас поменяешь свое мнение, я тебя поцелую.
Ира, я не буду менять свое мнение, потому что я считаю, что Сергей Сосидов абсолютно прав. Действительно, так это и есть. Софа, вот, и мучать тебя нет смысла в этом шоу. Пой там, где ты поешь, найди для себя подходящую сцену. Эта сцена не для тебя. У тебя два да, два нет, и не идешь дальше. Дивись, люди її підтримують, дивись. Ну ви мужики, слушай, може ви з другої точки зрения смотрите, да ну вас? Іра, ні, 12 лучших ми завжди відбирали і в этот раз відберемо. Софа, хорошо, пусть будет так. Я тебе говорю «да», посмотрим, что с тобой. Она просто... Ты проходишь. Софа, тікай, бо передумає, тікай. Дуже-дуже вам дякую, дуже славно. Три за очки. Целовалась только что с Серегой. Не видел ничего. Ничего. Но недолго. Смотрите в замедленной съемке, смотрите, должно и это было недолго. Сонечка, ты мы этого поцелуем. Ты такая наша крыхетка. Все будет. И молодец. И не такая, как решта. Ты такая... У тебе таке велике серденько, я така щаслива. Ти не уявляєш тебе. Ми ще не Мені ти дуже сподобалось. Я бажаю тобі удачі, до зустрічі в таборі. І не переймайся, будь сильною. Ти ж не така, як решта. Тримайся. Дякую дуже. Гарного вечора, па-па. Ну, якось так відчувалася та підтримка залу, я так дуже сильно вірила, що все-таки мені скажуть три так. Надіялась, як ти говорить, надія помирає останньою. І в мене вона вийшла. За довгі години виснажливого очікування геть не заморилася ось ця екстравагантна жіночка. Скільки себе пам'ятає, 50-річна Олена ніколи не дозволяла собі журитися. І замолоду повсякчас шукала екстремальних пригод. Поїхала я на заробітки на Сахалін. Работала на судах дальнего плавания. То есть мы уходили в море на год, на полтора. Обрабатывали рыбку. Вы, наверное, не застали рыбку, Иваси? Вот, 2 копейки банка стоило уложить. Нижний ряд животиками вверх, потом так раз, развернуть. И спинками вверх второй ряд. Раз, уложить, еще раз развернуть. И опять спинками вверх. Раз, уложить. Вот. Колись спеціалістка сортування риби, а нині технолог з пошиття м'яких меблів Олена, сидіти на місці не збирається. Хіба ж можна приховати від такого шоу, як «Х-Фактор», найдієвіший спосіб тримати себе у тонусі? Щоб чоловіку не дійти до депресії, йому достатньо поїхати в ліс і як можна громче орати в лісу. Вся ця депресія з криком уходить. Вот. Ну, выехать в лес, это надо иметь время, это... А тут караоке. 5, 6, 7 песен. Никакой депрессии. Здравствуйте, давайте знакомиться. Лена Чичигина, львовянка. Очень приятно, Леночка, вы приехали. Это я муж. В качестве поддержки. Вас зовут? Опоры, Виктор. Очень приятно. Надо, Леночка, постараться. Постараюсь. И не волновать. Да, я постараюсь. Прошу. Как всегда, пой смело. Там.
добрый день. Я Чичигина Лена, львовянка. У нас есть сведения о том, что вы издалека. О, вы про Сахалин? Ну, конечно, ведь всем же интересно, где Львов, а где Сахалин? Я расскажу, Сереж, я расскажу. Про Сахалин я могу говорить долго, много и даже с интересом вспоминать. Этот романтический край рыболовов и каторжников. Не, ну за романтикой, конечно, туда никто не ехал. Туда ехали... То вы поехали туда за рыбой. Ну, Сереж, за деньгами. Ну, кто же едет за рыбой? Ёлки-палки. Какая рыба? А зачем вам музыка? Как это? Вернее, да зачем это... вам большая сцена? Серега, ну вдруг конец света, а меня еще на сцене не было. Я ж не переживу. А вдруг мне понравится? А вдруг нам понравится? Ой, а если вам понравится, я вам 3 песни спою. Но если нам понравится, точно будет конец света. Так что вы будете петь? Я хочу спеть либо же «Ваенги курю», либо же... «Ваенга». «Ваенга курю». Да. Хорошо. С постановкой. Зверніть увагу. Если бы ты знал, как мне жаль, если бы ты знал, как болит, если бы ты видел мою печаль в лицо, ты бы узнал, что она говорит. Да, не важно, что ты сказал, ведь не важно, что, но как. Я тебя услышала, я поняла, дай ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Чтоб всем так в полтинник выглядеть. Да. Блин, какой печальный момент, а вот как тут не спросить, где стакан? Вроде бы нашли пятый элемент, разделив его напополам. Да, не важно, что ты сказал, а ведь не важно, что. Я тебя услышала, я поняла, дай ты далеко не дурак. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Что смогла? Что смогла? Нервничалась. Лен, не Лен. Не знаю почему. А чего ты нервничала? Все нормально. Я розумію, що є певна відповідальність, ну, за себе, за друзів, да, за сусідів, які скажуть, Лена, що ти зробила? Тобі такого ніхто нічого не скаже. Смотрел на ваші модельні па туди-сюди. Стою одна, эти шаги. Я ничего не понял, честно говоря. Да я сама ничего я не поняла. Я вообще ничего не понял из вашего выступления. Абсолютно. Пели вроде как ничего, но мутный взгляд. Какая-то прострация. Думали о чем-то своем, о другом. Песня про це стоит, курит и в прострации. А вот вы себе представьте. Значит, 2 длинных проигрыша. Вроде бы я стою одна, да? Курю. Так мне плохо, что я курю, да? А я танцую. И вам не приходит в голову вот этот анекдот про грузина, у которого умерла жена? Я ж совсем один.
Я просто думала про этого грузина, который совсем один. Что-то я уже ничего вообще не понимаю. Абсолютно. В общем, Леночка, все нескладно, не впопад. И чтобы не сойти окончательно с ума, чтобы я не сошел с ума от вас, я все-таки говорю вам нет. Спасибо. Я думаю, что на вас должны равняться огромные толпы даже молодых девчонок. Вы невероятно выглядите просто. Спасибо. Браво. Невероятно. Я просто да говорю. И все. Спасибо. Из уважения к вашему сахалинскому опыту и восхищаясь вашей формой и содержанием, имея серьезные претензии к вашему вокалу, однако, я все же говорю да. Спасибо большое. Сереж, я знаю, что претензии к вокалу. У меня у самой сегодня претензии к моему вокалу. Я не хочу, щоб ти розмінювала себе на інші пісні. Я хочу, щоб ти у мене залишилася дівчиною, яка співає «Снова курю» і ходить отак по сцені. Це дуже яскравий образ. І я не вірю, що ти здатна трансформуватися. Я скажу ні. Вибач. Але те, що було сьогодні, це абсолютно не соромно. Це цікаво. Все одно спасибо. У вас два нет, но і два да. От так. Не проходить. Все одно дякую. Лівіше, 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 лівіше. То право, лівіше. Ты потрясающая, замечательная. Спасибо, спасибо огромное. И вам спасибо. Море положительных эмоций. Сейчас спою, но если что, зовите. Спасибо огромное вам. Хорошего вам дня. До свидания. Ну, если что, зовите. Ну, я старалась. Я помнила, как меня поддерживали все. Ну, значит, не шмогла, как в анекдоте. На довгих 12 годин затягнувся насичений несподіванками, сюрпризами і відкриттями львівський відбір. Не пропустити бодай секунду, бодай звук намагалися не лише наші судді, але й ось ці двоє. У меня сразу да. Так не всегда поют даже на Евровидении. Спасибо, It's Factor! Дякую всім! До реальності захоплених хлопців повернула мама. Розуміючи, що часу лишилося небагато, Тетяна заходилася ретельно споряджати синів на сцену. Це кому? Це мій. Ні, це не це мій. Це старове стояння. Адже хто-хто, а вона на телевізійних тонкощах знається добряче. Добре, все, да. Наша мама теж була на шоу, на мастер-шефі. Вона дійшла до сімерки. Время пошло! Саме завдяки мамі Діма і Назар набралися мужності штурмувати головну сцену країни. Немає значення, хто там що збоку говорить, чи ти талант, чи ти не талант, чи ти вмієш, чи ти не вмієш. Треба йти і пробувати, і доказувати, що ти вмієш. Додати їм більше віри в себе, щоб вони не боялися, щоб вони вірили в себе до кінця, так як вірю я в них. Зараз підемо виступом і буде видно, як що до чого. Доброго дня вам. Доброго дня. Здравствуйте, друзі. Хто ви? Я Назар. Я Діма. А разом ми брати Слюсарчуки. А, браття, потрясающе.
Что споете? Веселую песню Олега Газманова «Мои ясные дни». Давайте, давайте. Как же так получается, все так быстро кончается, и не так уже вечером нас зовут фонари. Жизнь, подруга упрямая, но держать спину прямая буду, чтобы не случилось, от зари до зари. А я ясные дни оставляю себе. Да, действительно молодцы. Хорошие заводные ребята. Ух, дух юности. Здорово. Вместе вы хорошо очень смотритесь. Заводно именно настроение есть. Искры летят из-под ног, из глаз, изо рта, отовсюду. Я говорю да. Дякую. Дякую. Одна еда. Так. Ребят, я, конечно, слабо представляю вас поющими какую-то серьезную песню, но мне очень интересно на это посмотреть. Поэтому от меня тоже да. Дякую. Ну, насправді, хлопці, ну, дивіться, два так, це ще не три так. Кондратюк, змилуйся. Я так тебе люблю. Ну, як сказати ні хлопцям, які підняли зал, де 90% дівчат? Я що, ідіот?
вас три так. Дякую. Що сказав? Я прослухала. Ну, три так, це ще не чотири так. От так. Серега. А тут как раз такой случай, что у вас четыре так. Ну, за талант. Молодці! Мої зайчики такі маленькі. Я вас обожнюю. У мене краще, ви мою золотятку такі, мою горобчики. Молодці! Горобчики! Молодці! Молодці! Мої горобчики! Супер! Ви були кльові, ви такі були кльові, капець. Бачите? Пробрала і вас, бачу, пробрала і вас до нитки. Молодці. Так, я не плачу, я не можу плакати. Чого? Тут сльози радості. Я така рада, що в мене, от дійсно так, рада, що в мене навіть сльози не навертаються від того щастя, що я така рада. Ну ви ж молоді насправді. Ну, так, я зараз просто відходжу з того стану, знаєте, я зараз мало зображаю, що, знаєте, от. Так що вибачайте, якщо я щось не то буду говорити. Що будеш то говорити? Ну вже легше на душі просто, знаєте, ну вже все. Тягар пал, так. У мене пересохло, що я не співала. А ми танцювали так круто. Ви бачили, вся зала піднялася. Це неймовірні відчуття, правда? Так, дуже класно. Я вас вітаю! За тиждень на X-Factory буде на що подивитися. Ой, мамочки! Що ви тепер? Mario Winans and P. Diddy Through the Pain. Мене звати Роман Галаруйна, вибачте ще раз. Гліб Кіркоров, я не знав. Ви не представляєте, на що способні сусідів, коли слышать фальшивые ноти. Фаворит Ігоря Кондратюка повертається. Здравствуй, Женя. Я рад, що ти послухав моєго совета. Чи не пошкодує Женя про своє рішення прийти на X-Factor? Як завжди, вибрав пісню не дуже так уже і розкручену. Чим обернеться спроба підлеглого Ірини Дубцової підкорити сцену X? Почему ты не сказал мне, что ты приедешь? Решил сделать сюрприз. Такое ощущение, что главное, что ты хотел сделать, это прийти поцеловать Дубцову. Столичный эксклюзив. Перші подробиці четвертого сезону. Я не верю, что это вживую. Это вообще, это такой звук. Ты получаешь 4 так, и первой пройдешь в четвертый сезон в лагерь. До тренувального табору дійдуть лише найкращі. Браво, браво, браво. Не пропустіть останню, найзапеклішу співочу битву осені. Це праздник, це X-Factor, це відборочний тур, Київ. Супер.